Студенти вищу повертаються до навчання. Нині дистанційку відновили практично у всіх закладах, які пошкодили чи зруйнували окупанти. Деякі з небезпечних чи захоплених територій евакуювали на мирні. Як вони пристосувалися до здобуття знань у воєнний час, розпитала Наталя Кулик. Державний податковий університет в Ірпені на Київщині опинився в епіцентрі боїв. Коли росіяни почали обстрілювати місто, тут в укритті ховалися працівники, студенти та місцеві. Десь осіб до 300 перші дні переховувалось, потім було трохи більше. Поки не прилетіло в адмінкорпус. Зараз він майже зруйнований. Символічно вціліла стіна з датою заснування вишу. Опалюване. Стоїть поплавлене, але воно залишилося. Це символічно. Я думаю, все-таки ми його відбудуємо. Працівників та студентів автобусами евакуйовували під обстрілами. Нині всі у безпеці. Заклад має одну з філій на Буковині, тож тимчасово розмістилися там. Навчання вже відновили. У нас мережеві угоди от, з Львівською політехнікою і з Тернопільським, Західноукраїнський національний університет. І наші магістри, вони вчаться, вони і так підключаються, зараз же дистанційна форма, львівські викладачі і наші університетські. У нас є де жити, де розміщувати студентів і де заняття проводити. А це серце Харкова, Каратінський університет. Ці кадри з наслідками влучання ворожого снаряда в один із корпусів побачив чи не весь світ. Нині будівля економічного факультету повністю зруйнована. Потрощені ще кілька корпусів, два гуртожитки, великий Каразінський спорткомплекс. Окупанти щодня обстрілюють Харків, але з 28 березня у виші відновили дистанційку. На зв'язку дві третини студентів. Як символ міста, університет і далі працює у Харкові. Всі вони на зв'язку, всі вони пишуть, як тільки буде можливість, ми хочемо повернутися в Каразінський. Тому ми проголосували на засіданні нашого ректорату і ми вирішили, що ми не будемо нікуди рухатись, ми залишаємось саме в Харкові. У закладі готуються до вступної кампанії, набір буде на всі спеціальності. Чернігівська політехніка теж постраждала від нашестя окупантів. Найбільше потрощили 4 корпуси, 2 гуртожитки, один із коледжів. Усі сервери закладу і частину працівників евакуювали в один із вишів Закарпаття і теж відновили дистанційку. Майже 100% всіх викладачів вже мають доступ до інтернету. Вони в освітньому процесі проводять заняття згідно затвердженого розкладу і більше 50% студентів. Абітурієнтів заспокоюють. Вступна кампанія у Чернігівській політехніці відбудеться у звичному режимі. Майже всі виші, які постраждали від війни, відновили навчання онлайн. Евакуйовані заклади прихистили у безпечних регіонах. У нас 20 закладів вищої освіти пошкоджено або зруйновано, але 33 на сьогодні. Це тільки сьогоднішня цифра, які вже переміщені. Це Луганський національний університет імені Даля, це і Донбаська державна машинобудівна академія, це Маріупольський державний університет, який зазнав найбільше пошкоджень. Ковід навчив освітян працювати дистанційно, випуски бакалаврів відбудуться. МОН обіцяє суттєво не скорочувати кількість бюджетників наступного року, але змінять пріоритети, набиратимуть більше інженерів, айтівців, аграріїв, фахівців, які відбудовуватимуть Україну. Наталія Кулик, Оксана Михайлова, Марія Малевська, Факти ICTV, єдині новини.